крім віршів, поезій та драматичних творів, в творчому доробку Тараса Шевченка ще й чимало картин. Свого часу він побував на Тернопільщині. Восени 1846 року під час етнографічної експедиції, де вивчав іконостаси церков та спілкувався з місцевими жителями. Перед Тарасом Григоровичем було поставлене конкретне завдання, а саме прибути до Почаївської лаври і замалювати загальний вигляд лаври, внутрішнє оздоблення лаври і вид з тераси Почаївської лаври. Тобто ці завдання були поставлені перед ним конкретно. У шевченківські дні в обласній бібліотеці для молоді організували конференцію «Тарасовими шляхами. Шевченко і Тернопільщина». З часу, коли Кобзар відвідував наш край, минуло 175 років. Він відвідав Вишнівець, Почаїв та Кременець. Почаїв – архірейський будинок, про який було сказано, ну, дослідники зараз сперечаються, там був Шевченко, не там, але тим не менше є меморіальна дошка, і він є пам'яткою історії місцевого значення архірейський будинок, і тому ми вважаємо, що все-таки Шевченко був там. Кременецький ліцей тут і з написом, що тут перебував Тарас Григорович Шевченко, і тут він відповідно збирав матеріали про гайдамацьке повстання 18 століття і написав повість, ці матеріали дійшли в повість Варна. Варто зазначити, що Тернопільщина в трійці українських областей за кількістю пам'ятників великому Кобзарю. Наша Тернопільська область займає третє місце по кількості пам'ятників після Івано-Франківської і Львівської. Але незважаючи на те, наша область гордиться тим, що у нас є місця пам'яті, яких немає в цих областях. На конференції працівники також читали улюблені поезії Кобзаря та твори інших авторів про Шевченка. І зневіра летить в чорне урвище ночі, і впливається в слово тяжіння земне. Шевченкові очі, де б я не був, відчуваю, що мов совість людська сповідає мене.